Наразі у Смілі ускладнено рух у центральній частині міста та на вулиці Незалежності через ремонтні роботи на дорозі Н-01. Там працює техніка, зрізаючи старе асфальтове покриття. У зв'язку із ремонтом асфальтобетонного покриття виконком Смілянської міськради надав дозвіл і на перекриття дороги на вулиці Пермській, що на околиці міста в мікрорайоні Поштовий. Проект рішення, який надасть дозвіл ТОВ «Черкас» і «Міськбуд» перекрити рух транспортних засобів по вулиці Пермській. Як відомо, там проводяться поточний ремонт асфальтобетонного покриття протягом 8-9 жовтня 2021 року. Це рішення необхідно для управління національної поліції. Цьогорічна травнева негода остаточно зіпсувала дорожнє покриття, яке не ремонтувало вже близько 30 років. Ремонтні роботи на вулиці Пермській розпочали минулого тижня. 8-9 жовтня буде перекрито рух автотранспорту цією вулицею. Водіїв просять поставитися з розумінням до тимчасових незручностей.